Виберіть в Ютубі на мобілці ваше відео і виберіть те, що вам потрібне. Натисніть «Реміксувати», а далі «Зробити коротким відео». Вгорі цифра 15 означає, що ви знаходитесь за умовченням в 15-секундній шкалі, але ви її там можете далі змінити на 60 і збільшити фрагмент, який буде коротким відео. На цьому ж екрані ви зліва бачите опцію «Макети». Зараз ми подивимося, які там варіанти передбачені для монтажа. Якщо у вас все влаштовує, тисніть «Готово» і переходимо до редагування вибраного кліпу. По тексту можу додати, що зліва є повзунок, який збільшує або зменшує розмір тексту. Ну, а ці кольорові кола означають, що ви можете змінити колір тексту. Фільтри зрозуміло для чого. Якщо базове зображення не дуже там яскраве, то можна його загнати в фільтр і трошки поміняти. Після завершення редагування не забудьте заповнити поле з назвою цього шорту. Але якщо ви його не запам'ятаєте, то система автоматично підставить дату. А далі спускаємося вниз, і те головне, заради чого починали, шукаємо пов'язані кліпи. Вибираємо той кліп в списку, з якого ми це все робили. І далі юзер, який побачить ваш коротенький кліп, зможе тиснути по ньому і перейти на більш довгу версію. Але все це можна буде зробити, якщо у вас в базовому кліпі виставлена отака опція з дозволом створювати ремікси за аудіо та відео. Удачі!